наш 118-й батальйон територіальної оборони. Додали до десантно-штурмової бригади 25-ї. Разом з ними ми вступили в взаємодію і якби почали звільнення населених пунктів на території Харківської області. І поступово рухаючись, ми таким чином дійшли до Ізюма. Це було 11 вересня 2022 року. Катарські війська, вони вже зрозуміли, що вони не втримують тут оборону, і вони почали відступати. Вийшло до кумедного, що наші штурмові групи, вони підтягнулись значно пізніше. Ми зупинились за цим знаком Ізюм, почали свою роботу проводити. Перша пара пілотів піднімає квадрокоптер і починає розвідку найближчої території. Тобто ми дивимося навколо себе, чи навколо нас безпечно. І таким чином починаємо по спіралі умовно, чи по радіусу віддалення. Ми в першу чергу пролітали по трасі, дивилися траса чи вільна, і навколишні посадки, чи нема ніяких засідок. Вздовж цього лісу соснового знаходилась база, ремонтна база катерів. І основна велика частина техніки, яка от була залишена ними, якраз була отут залишена. Тут розвідку ми проводили недовго, буквально за годину, за півтори ми тут впорались. Наступна наша точка буде, це приміщення колишнього МРЕО, відділ ДАІ колишній, де я права отримував. Ми сюди заїхали, тут же був підрозділ штурмовий, не з нашої, правда, бригади. І звідси ми далі почали спостереження так само. Оцього району, який називається Гончарівка. От, по суті, в такому вигляді ми і застали оце от місце. Тут довкола були накидані пелюстки. Хлопці, які першими сюди зайшли, вони відстріляли пелюстки приблизно до бетонного стовпа, отут на дорозі. І оця частина була засіяна пелюстками. Я не кажу про приватну територію. По приватній території теж було жахливо, теж підривалися люди, навіть ми робили евакуацію цивільного населення, яке підірвалось на тих пелюстках. Це, певно, акт помсти просто-напросто, що вони не можуть самі втримати, не можуть добитися тут якогось порядку, якоїсь своєї, управління свого, чи як. Права я тут отримував, якщо я не помиляюсь, це був чи 95-й рік, чи 96-й рік. Це було на той час управління ДАІ міста Ізюма. Тут були класи, де приймали екзамени. Чесно кажучи, на той час це все було корумповано. Я навчався просто в ДСААФі. Є безпосередньо корпуси того ДСААФа. То вже був не ДСААФ, а ОСАУ. Російське общество содействия армії України. Я не пам'ятаю, як воно на українське, бо переважно весь Ізюм був так русифікований. Оце от було неподобство. Темп контрнаступа дуже шалений був. Дуже шалений. Я розумію, що ніхто не розраховував на такий темп. Тому нам дали пару днів відпочити. Я нашого командира підрозділу все-таки попросив, чи можу я провідати маму. Він дав дозвіл, це було на третій день. Понтонної переправи ще не було транспортної. Єдине, що лишився тут пішохідний незруйнований міст. Попередній весь час тут був дерев'яний міст. Перед дерев'яним мостом з цієї сторони знаходились дерев'яні палі, тому що кригохід на річці весною був дуже сильний. І переважно всі дерев'яні мости зносили. Тому ставили такі кілки, щоб вони розбивали кригу і не давали зруйнувати міст. От що українська влада нам зробила, може місцева влада постаралася, зробила новий міст. І от бачите наслідки. Руского міра. Ми машину лишили на тому березі, приблизно де оці будинки знаходяться. Прийшли через міст, спустилися на іншій стороні і отою вуличкою. До речі, оце приміщення школи. Бачите, теж знищено. Будівлі начебто виглядають цілими, да? Але накриття все з шифера. Шифер дуже крихкий матеріал. І осколки вони понищили шифер. Там, де живе моя мама, багатоповерхівці. Будинок цілий, шибки цілі, двері цілі, а дах повністю зруйнований. Зруйнований дах, руйнується будівля. Я не кажу про такі будівлі, які зруйновані. Їх практично відновити, певно, вже не вдасться. Дешевше буде їх зруйнувати і побудувати щось нове. Мені не шкода цих будівель. Нехай все зруйнують. Мені шкода людей, які загинули. Загинули, коли переховувались в підвалах, тобто їх завалило в підвалах. От чому вся проблема, от чому вся біда.
При тому, що і діти загинули. Загинули цілі родини, наскільки я читав. Ну, це страшно. Це було в перші дні, коли з тої сторони якраз хотіли карапи штурмувати цей район. Їм не вдавалося, тут тримали оборону, по суті, не можна було тут і перебратися. От вони почали руйнувати інфраструктуру. Ну, це принцип випаленої землі для них, це нормальне явище, і вони не стидаються нічого. В Ізюмі всього-навсього два таких залізобетонних моста, які зв'язують правий берег з лівим берегом. А це ж траса Харків-Донецьк. Це важлива така була магістральна дорога. Да, жахливо просто, жахливо, що наробили ті катапи. Старше покоління нам ще розказувало, що цей міст будували військовополонені німецькі після Другої світової війни. Я думаю, він ще міг би ще 100 років простояти. Ой, боляче. От останній раз я по цьому мосту проїжджав 2017 року, коли ми з родиною приїжджали провідати маму, сестру, рідню, та й заодно відпочити. Бо відпочинок в цих краях – це просто щось неймовірне. Я прихильник такого, знаєте, дикого відпочинку. Тобто, щоб не було зв'язку, щоб не було електрики, щоб воду треба було в відрах принести для себе. Поруч річка, ліс, човен. Велосипеди. Але знову-таки мусимо усвідомити, що на декілька років, можливо, десятиліття, зараз ця зона перетворюється на мертву, поки не розмінується, поки не обстежать ці території, не доведуть до ладу. Оце центральна частина міста Ізюма. По праву руку від нас знаходиться. Це Укртелеком, колишня головна пошта. Це от колись був ресторан «Ювілейний». От можете подивитися, що з ним сталося. Ну, це жахливо просто. Ладно, ресторан ще півбіди. Ми зараз з вами піднімемося от сюди, от в парк. Це наш центральний парк. Це от адміністрація Ізюмська, от що з неї сталося. Оце от поліклініка, без вікон, без даху вже лишилася. Сюди ми подивимося. Перший поверх – це все були магазинчики, кафе. Тут, за моєї пам'яті, був магазинчик «Дитячий світ», «Дєтський мір». Родився я ще в тому столітті, як то кажуть. Прожив в місті Ізюм до 18 років. Прийшов час обирати собі якусь професію в дорослому житті. Ну, і я вже приїхав до Львова. Але ходив я тут в дитячий садок номер 16. Потім прийшов в школу номер 3. Гуляв в цьому парку, батьки мене водили, тут були атракціони. Ну, мені жахливо зараз дивитися на оці от руїни, які лишилися після приходу руського міра. Зі мною стала ще така історія, бо у мене тут мама лишилась, у мене лишилась тут сестра, у мене тут племінниця. Мобільні телефони ще працювали. Дзвонить мені сестра таким дребіжащим голосом і каже: «Все, у мене нема роботи». Ну, я не міг зрозуміти. То, що місто вже попадало під окупацію, ми розуміли, але що вона мала на увазі, нема роботи. І вона каже: «Моя робота зруйнована». І от якщо ми можемо от подивитися от на цю от будівлю, бачите, трьохповерхову, зруйновану. Отут працювала моя сестра. По суті, так, да, у неї роботи не лишилося. Так, да, вона виїхала, слава Богу, з дитиною. Я казав їй, що якщо не вдається тобі з мамою виїхати, виїжджай в першу чергу з дитиною. Вивозь себе і вивозь дитину. Так, да, це трошки так звучало, якби, не по-світськи, що от маму лиши, а сама виїжджай. Але тут треба було на вагу тризів брати ці всі моменти і дивитися реально на ці речі. Хоча ну, ми були готові прийняти маму там, і родина там, якби там не було, є. Ну, вона відмовилась. Добре, що їй вдалося пережити оцей от весь кошмар, оці от всі... Не знаю, цей руський мір – це щось неймовірне. Це жахіття просто. Це варвари, це дикі люди. Дикі люди, їм рано. Їх дійсно городити парканом, і нехай вони там живуть собі. Це от вільність, до якої звикли українці, оце от основна така базова потреба,
І коли у нас спробують щось відняти, щось відтяпати, або хтось щось нам пробує нав'язати, ми як стаємо? Ми завжди стаємо в позу. Це от наше внутрішнє, ми навіть пояснити того не можемо. Мені стало образливо, розумієте? Знову таки, якщо зайде цей русський мір, ну, є у нас підростаюче покоління. Я не хотів би, щоб підростаюче покоління бачило Радянський Союз. Ми живемо в вільній країні. У нас доступ є до будь-яких ресурсів, до будь-яких меж. Чому не передати це дітям і ще поліпшити? Нехай наші діти поліпшують. Ну, знову таки, от приклад, от школа. Нащо було руйнувати цю школу, цей освітній заклад? Чим він завадив вам, хлопці? Що оцей от освітній заклад вам зробив? Попереднього разу я приїжджав, заходив на цвинтар, хотів провідати своїх рідних. Правда, так і не зміг знайти могилу бабусі, дідуся, але на стежці, на стежинці, яка вела до їхніх могил, побачив могилу свого однокласника, мало того однокласника, ми з ним були друзі. Ми разом з ним вчилися в школі, потім разом ми пішли вчитися в училище. І тут я бачу фотографію на його могилі, я не міг собі повірити. І дата загибелі 8 березня 2022 року. Це жахливо. Я потім знайшов його маму, ми довго розмовляли на цю тему. Неприємно. Цікавий факт про цю школу. В цій школі перший раз мене хотіли притягнути в кімнату міліції. Бо ми тоді були трошки хуліганами і пішли бити вікна в цій школі. Але нас спіймали. І ми дали своє чесне слово, що ми більше не будемо. Підлітками були, я не знаю скільки. 11, 12, 13. Дурний такий вік. Вітру в голові море. Тут, здається, тут хтось знайомих вчився і щось йому там... Якийсь вчитель чи вчителька допекла, і от давай ми нашкодимо, от нашкодили. Саме цікаво, той зачинщик, він, здається, втік. Комедія. Коли я ще був у львівській теробороні, я не пам'ятаю, це вже, здається, був березень місяць, наш старшина зайшов до нас в підрозділ і каже, хто має бажання добровольцем їхати на Київ, захищати Київ. Зголошуйтесь. Нас зголосилось буквально чоловік 10. Але чомусь поїздка тоді не відбулася. Потім другий раз була пропозиція, хто хоче на передову. Ну, я тоді зголосився. І тоді от почали формувати оці от списки з львівської тероборони. І ми таким чином перейшли в Луганську. Ясно, що територіальна оборона, вона потрібна. Це вже справжні вояки, які мають і свою техніку. То, що єдине, мені здається, ще літаків не мають. Танки вже мають, ну все мають, гармати мають. Розвідку самостійно проводять, штурмові дії самостійно проводять. Мало того, вони ще, крім того, що штурмових, вони ще й утримують ці райони, які вивільнюють. Ну це дуже супер. Тероборона має майбутнє. Має. Цей район в простонароді називається ІЗОС. В Ізюмі є Ізюмський приладобудівний завод, тобто в його юрисдикції підпорядкування був садочок, була от третя школа, крім того є ще п'ята школа. Ну, безпосередньо я от пішов в цей садочок, а після цього садочку в 85-му році була побудована школа, і я прийшов до школи. Ну, і чим цей садочок відзначився під час окупації, що тут все-таки люди переховувались з дітьми. Були тут запаси продуктів, що вони могли нормально харчуватися. Я думаю, що садочком все-таки хтось опікується, бо бачимо, територія доглянута. Йдемо до школи тоді. Та. Школа нова, сучасна, ну, на той час, як я в неї пішов. Ну, от подвір'я моєї школи. Тут був перший дзвоник на цій території, в цьому внутрішньому подвірчику, подвір'ї. Тут такі великі коридори, на тій стороні роздягалка була, в цій стороні була молодші класи. От на другому поверсі тут був мій перший клас.
казали, що під час окупації тут перебували чеченці. Наскільки це правда, я не знаю. Ну, але бачите, школі вдалося вціліти. Може, вони тут недовго перебували, ці ізверги. Мені пригадалося, як в школі. Ми в школу старалися раніше трошки прийти. Тут підлога була дерев'яна, пофарбована такою коричневою фарбою. І завжди підлогу натирали парафіном. Ну, ми як діти дуже любили прийти і от як на ковзанах покататися тут по школі. І от мені нагадався випадок, коли ми бігали по шкодах, хтось з кабінету хімії переносив ті стекляшки, мінзурки, і ми врізали з того лаборанта. Боже, то все попадало, побилося, ну це було жахливо. Знову-таки наробили збитків. Це рідне місто, розумієте, я тут народився. Тут кожен закуточок, він рідний, якби, він знайомий. І куди не зайди, у тебе завжди нахлинуть якісь от спогади. Чи будуть вони негативні, чи будуть вони позитивні. Але і це є спогади. І в кожної людини так є, не тільки у мене. Це от мій будинок, мій під'їзд. І там квартира, де я народився. А вон зараз моя мама підходить. О, та, а ти що, не чула? Ти не чула? Бачите, люди заготовлювали собі дрова. Палити. Зараз тут ремонти затіяли, але в зв'язку з тими подіями, бачите, ремонти не вдалося завершити. Вдалося єдине, що вікна хоч поміняти, і це добре. Тут є балкон, і тут була перед балконом яблунька, і вона своїми гілками заходила аж сюди на балкон. І яблука можна було зривати прямо з балкона. Це настільки було класно. Це, вроді би, Херсон. То, що я робив фотографії. Ти робив, так, що, да? О, це Наталка, троюрідна сестра. Наталка. Вона вийшла заміж за курсанта військового училища. Зараз той курсант в чині офіцера в Генеральному штабі в Москві. Можливо, керує цими операціями, які відбуваються на нашій території. Я сказав, що він мій кровний ворог. Вона зі мною ще пробувала спілкуватися, але я розумію, що їй заборонено зі мною спілкуватися. Да, все, то я приїду якось, то зберігай то. Зберігай. Добре, добре. А що скучаєш? Та якусь маленьку тарілочку, я б чеснок нарізав. Я думаю, ти через Наталку ж в першу чергу дізналася, та? Через сестру. І це вона мамі розказала. Ну, а коли вже сюди зайшов, то я тут не повідомляв, бо тут зв'язку не було, по суті. Я просто прийшов, як сніг на голову впав літом. Ну, слухайте, це така подія була, розумієте? Це реально була така подія. Дуже емоційна, дуже вражаюча. Тут, ну, описати словами ці емоції неможливо, бо... Ну, знали, що все добре, знаєте, але наскільки добре, ніхто ніколи не знає. Мама 53-го року народження, та? І коли я в молодшому віці відкривав метрику мамину, і там було написано «Місце народження, село мама». Ну, я як дитина рахував, ну, мама звідки може з'явитися? Ну, ясно, що від мами. Я ж теж від мами з'явився, ну, це ж природньо. А в підлітковому віці я почав задаватися питанням, що таке село мама? Чому Якутська область? А виявляється, все дуже просто, все дуже банально. Батьки моєї мами вважалися на той момент куркулями. Куркулі – це заможні господарі, які мають свою землю, які її обробляють, які за рахунок неї живуть. І вони були вивезені. Я не знаю, який це рік був, 52-й. І мама народилась якраз у селі Мама Якутської області. І її мама рідна, для того, щоб забезпечити свою родину, тягала, ну, як мені переказують, мішки з продуктами, тяжкі мішки. Я так розумію, моя бабця була теж такої комплекції, як моя мама. Вона внаслідок цих перевантажень фізичних, вона померла. І мою маму, і її сестру рідну, то виховувала вже інша жінка. Тобто моя мама з Західної України. Вони жили... Звідки то ви? Хто я? Самбірський.
Ні, ну в Самборі то ви пізніше, вже після депортації, ви жили, бо вам не дозволили повернутися. А до того ж, в селі Шкло жили, так? Ну. По татовій лінії теж куркулями рахувалися. Його прадід, мого тата, прадід, він рахувався куркулем, він був виселений з тих своїх земель. Це правда було тут, на теренах Харківщини, Слобожанщини, але теж неприємний такий факт. Тому кажу, у мене ще от той такий історичний неприязнь до цих московитів, карпів. Тому я вважаю своїм обов'язком максимально звільнити цю землю від цієї нечисті і лишити щось по собі чисте, гарне, культурне, освічене.